я реально голий голий голий. Життя твоє може пройти, і ти так і не зрозумієш, що ти жив. Мені аж самому не віриться, якщо чесно. Усім привіт, і вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Наталя Кірс, і сьогодні непрості теревені про те, від чого у мене вчора трапилось велике отетеріння. Сказати, що я збита з пантелику, це ніц не сказати. Що відбувається з Богданом Буше? Я взагалі не знаю, як могло статися це з таким молодим, красивим хлопцем, який постійно в залі, веде здоровий спосіб життя, але всі ми під Богом ходимо і не знаю, що може бути з нами, тому ми маємо зараз підтримати. Відео, яке ви побачите далі, нагнали щитового холоду на підписників Буше та його друзів. Яка тому причина та до чого тут повний параліч, будемо перетирати у випуску, тому вриваємось у крутецькі пороги зіркового життя. Шлях би трафив та адреналіну моніторі. Збери шмата докупи. Ну, не знаю, не на жарт мене так підкосила інформація, на яку я випадково вчора натрапила у соціальних мережах, як популярний інфлюенсер та новий співведучий Лесі Нікітюк на шоу «Хто зверху» Богдан Шелудяк, він же АК Буше, записав відео у своєму інстаграм, на якому у нього невиразне мовлення та помітно вже прогресує параліч обличчя. То це я зараз говорю максимально громко, як можу, і максимально чітко. Їбать, мені аж самому не віриться, якщо чесно. І на цьому моменті ви могли згадати голівудського актора Сильвестра Сталлоне, який взагалі популярний за своєю кривою усмішкою із паралічем Белла. Він народився. Цей діагноз виявили 2016 року у Анджеліни Джолі. Проте у Богдана Буше кардинально інша ситуація ранку 1 листопада. Так, зненацька його накриває халепа оніміння кінцівок. Самостійно пересуватися йому неможливо. Помітна млявість усього тіла, через що складно розплющувати навіть очі. І на рахунок очей, то, наприклад, так, 2021 року Джастіну Біберу під час світового концерту паралізує половину обличчя, і на відео, яке він записав у своєму інстаграм, продемонстрував, що може лишень посміхатися, смикати ніздрями та моргати однією стороною обличчя. I can't smile on this side of my face. І провину на той момент йому поставили діагноз Белла, хоча й згодом виявилося, що у Джастіна синдром Рамсея-Ганта. This syndrome called Ramsey-Hunt syndrome. А після діагностування нервових закінчень у Буше йому діагностують інший синдром, який називається гієна-Баре. Він зазначає, що по факту цей діагноз може оформити його у відділ овочей найближчого супермаркету. Ну, як сямити у тій ситуації, яка особисто би мене розірвала на клаптики, Богдану вдається зберігати почуття гумору. Але що то таке, то гієна-Баре і чому воно трапляється раптово? Коротше, поки мене не почали називати Богдан Гренський, тому що я майже вичав і салан, блядь. І перші такі виразні ознаки, які помітні при синдромі гієна-Баре, клята назва, багато чого спільного із гієнами, які нападають на нервову систему, тому є оніміння, слабкість та біль у кінцівках. Може бути комбінація цих симптомів. Це ми побачили у Богдана Буше. Взагалі гієна-Баре – рідкісний неврологічний розлад, при якому імунна система організму пошкоджує нервові клітини, що може спричинити перехід до повного паралічу. Їбать, мені аж самому не віриться, якщо чесно. Але чому останні 3 роки ми все частіше натрапляємо на вияв синдрому гієна-Баре? Так, 2021 року його включили як дуже рідкісний побічний ефект від вакцини COVID-19 Johnson & Johnson. А коли 2022 року під час виступу Кеті Перрі теж раптово так закрилось одне око, сьогодні це називають трюком зі зламаною лялькою, співачка, як і нічого не трапилося, декілька разів доторкнулася до скроні, аби перемонтувати своє око, і далі продовжила виступ. На той момент 2022 року були припущення, що виною такому інциденту з Кеті Перрі саме вакцина від коронавірусу. Ковід чи вакцина, але факт залишається фактом, що це найбільше джерело провокації такої рідкісної аутоімунної хвороби. Проте Богдан – це незламаний кін, як лялька Кеті Перрі, тому намагається зарадити лихові своїм почуттям гумору і так побороти параліч. Супер, я реально ледь говорю.
Коротше, поки мене не почали називати Богдан Гринський, тому що я майже учили салат, блядь. І якщо ви на тому моменті, аби написати коментар про фронт, то Богдан Буше, окрім того, що він інфлюенсер, являється криптоінвестором і інвестує навіть у допомогу Збройним силам України. Що я можу на це відповісти? От реально, що я можу на це відповісти? Я на це можу ось тобі сказати, що мені не буде соромно після нашої перемоги за те, що я робив. І за те, що я там, чого я не робив на думку якоїсь людини. Як підтримує фінансово, так і не ховається від повістки за кордоном. Угу. От. Тож, не бачу приводу не направити енергію вірною стежкою. Чому ж ми маємо закопувати талант у землю, коли є можливість приборкати шалений розвиток? Як і штучний інтелект, який стає чимось буденним? То давайте поцікавимося у ЩІ, куди рухається світ. І що сьогодні на часі по сучасній професії? І що ми бачимо у списку від ЩІ, ака штучний інтелект? Розробник програмного забезпечення, аналітик даних, інженер ЩІ, медіа-менеджер і так далі. Я бачу, я це зразу відчув. Ну, менеджерити життя – це ще та навичка, але можна зі всім впоратися та наповнити, наприклад, новою діджитал-професією та залишатися у ритмі сучасного світу. Якщо ви про таке мріяли, чули, зазіхали, не наважувались, чи бракувало грошей, тому що все задонатили на Збройні Сили України, то Genius Space з 1 листопада по 4 грудня відкриває безкоштовний доступ до більше аніж 25 професійних програм для українців, серед яких комплексний інтернет-маркетинг, SMM-спеціаліст, щось на сучасному чи затребувано дуже, графічний та веб-дизайнер, тестувальник програмного забезпечення. Ми так часто перетираємо, що на часі, а що ні, то думаю, якраз нехтувати такими можливостями не на часі. Коли один курс може коштувати 15 тисяч гривень, а загальна їхня вартість більше 100 тисяч гривень. Нам потрібно гроші. А Genius Space відкриває безкоштовний доступ до цих курсів та більше аніж 20 годин контенту. Ну, якщо ви вагалися чи відкладали своє життя на потім, то чому би не спробувати? Та під час програми вже можна почати працювати за діджиталізованою професією, а головне – заробляти. Все, що для цього потрібно, внизу в описі під відео знайти посилання. Перейти за ним, та ви отримаєте миттєвий доступ до навчальної платформи. Пам'ятайте, що ви можете досягнути будь-чого, а не просто скролити мережі. Повертаючись до Богдана та його синдрому через збій імунної системи «свій, чужий», чужий синдром, як і чужі стреси у нашому житті. Ну, неможливо по-іншому, коли ти дивишся, як світ сходить з глузду. Задала тут слова, що нікому в житті не побажаю жити у час змін. Дякуємо. Коронавірус, війни, зміни у світі. А як і припускає Богдан, що стрес міг стати причиною цього синдрому? Я розумію, що постійні мої стреси і нерви теж є тому причиною. До речі, не так давно, місяць тому у інтерв'ю на каналі «Розмова» Богдан розповідав, наскільки схильний до депресивних станів, і це взагалі як частина буденного його життя. Це факт. Життя твоє може пройти, і ти так і не зрозумієш, що ти жив. Тримати себе в руках і не перевантажувати своє тіло ще те випробування. До речі, коли паралізувало обличчя у Бібера, він заявив, що очевидно, моє тіло говорить мені, що я повинен сповільнитися. І я сподіваюся, ви розумієте, що я використовую цей час, аби відпочити, розслабитися і повернутися на усі 100%, щоб я міг робити те, для чого народився. На що звертає увагу і Богдан, що люди доволі часто нехтують взагалі своїм життям, своїм здоров'ям та своєю безпекою. Знаєте, ми так безпечно ставимося до власного життя, коли не реагуємо на тривогу, сидячи на дивані, коли на мотоциклі ми серкатаємось, ну, як про себе, і не розуміємо всю небезпеку того, що може з нами трапитись. Супер, я реально ледь говорю мене.
і Богдану Грецькому, добре не Наполеону, але яка взагалі іронія під час надскладної ситуації у житті. Бажаємо скоріш відновити своє здоров'я на усі 10 з 10, і те, що він висвітлює це на загал, ще раз нагадує нам, наскільки потрібно відповідально ставитися до свого здоров'я, не відкладати на потім, на завтра. Підтримуйте одне одного у такий складний для нас час, у час війни. Підтримуйте Збройні Сили України, бійців, які повертаються з фронту і потребують нашої підтримки. Не відвертайте від них очі і не відвертайте від них своє життя. Будьте людьми. Дякую всім, хто додивився цей важливий випуск до кінця, який ще раз нагадує нам, що потрібно прокинутися і зупинитися, не квапитися жити. Дякую вам за увагу. Обов'язково залишайте свої думки нижче у коментарях. Можливо, є у вас серед знайомих, родичів, випадки, у яких виявляли дуже складні синдроми, які викликають параліч обличчя, параліч тіла, як вони це побороли. Дякую за підтримку, дякую за вподобайку, невподобайку, дякую за те, що доєднуєтеся до мого каналу. Дякую Збройним силам України, усім незламним хлопцям і дівчатам. Сьогодні їм надскладно на фронті, тому є час, подумайте, підтримайте, затонайте, помоліться. Разом ми сильніші. Дякую за увагу.